28 жовтня у Коростень відбулося вручення шкільних автобусів громадам Житомирської області. 16 нових, сучасних та комфортних автобусів отримали заклади освіти області. В урочистій зустрічі взяв участь перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Ці автобуси вже, я впевнений, будуть возити діточок в школу за знаннями, за досвідом, за новими враженнями і за всім тим, чим насправді є для дитини освіта. Кожна дитина, яка закінчить навчальний заклад тут, в Україні, в ваших громадах, вона точно буде затребувана і на ринку праці, і в освіті українській, в вищій освіті, в науці, в новітніх галузях наших промислових, нових галузях і так далі. Тому наша з вами задача з центральної влади, місцевої влади зробити так, щоб це було можливо, і такі, здавалось би, дрібні, але дуже важливі інструменти, як транспорт для дітей, це одна з передумов того, щоб освіта в селах розвивалась, не стагнувала і була на найвищих європейських рівнях. Ця подія стала можливою завдяки спільним зусиллям територіальних громад, представникам Житомирської обласної військової адміністрації та народним депутатам. Нам треба посилювати роботу з партнерами, тому що 23 автобуса в минулому році наша область отримала від міжнародних партнерів. З 23 це 22 Естонська Республіка. Тому, звичайно, що ми розуміємо, грошей в державі мало, а коли ми говоримо про реформу, а в 27-му році вона нас чекає освітній галузі, зрозуміло, що дорога і автобус – це ключове для підвозу не тільки дитини, а й освітянина. Тому ми зараз це так анонсуємо, тому що я знаю, що від вас багато заявок. У нас попередньо вимальовується 5 автобусів від Португалії, і ось тільки повернувся з Естонії, ми були з нашим спікером, на весну також до 10 Естонська Республіка знову обіцяє. Забезпечення рівного доступу до здобуття якісної освіти кожною дитиною незалежно від місця проживання – пріоритет у діяльності нашої держави, відзначив у своєму виступі Володимир Арешонков. Подивіться, яке сьогодні серйозне, глибоке за змістом зібрання. Воно є підтвердженням того, що в Україні влада працює. Працює системно, влада всіх рівнів, починаючи від центральної, завершуючи регіональними рівнями. І які б складнощі не виникали в нашій роботі, які б погляди не мав кожен з нас тут присутніх, усіх нас безперечно єднає одне – бажання згуртуватись для досягнення великої мети перемоги. В урочистому зібранні також взяли участь народні депутати України Богдан Кицак та Сергій Кузьміних. Привітала з важливою подією присутніх перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації Наталія Остапченко. Цього року це всього лише 16, але кожного року степ-бай-степ, знаєте, ми поступово набираємо обертів, поступово збільшуємо парк шкільних автобусів. І я думаю, що в нас, звичайно, попереду багато роботи, але хочу подякувати всім громадам, які з розумінням відносяться до того, що потрібно все-таки співфінансувати для того, щоб ми як можна швидше на Житомирщині поповнили парк автобусів. Хочу передати вам вітальне слово також від Віталія Івановича Бенечка. Він дуже хотів бути присутнім сьогодні тут, але, як завжди, життя вносить корективи в наші плани. Тому він також приєднується і хоче привітати 16 щасливих громад, які сьогодні отримують новенькі автобуси. Представники 16 громад Житомирської області піднімалися один за одним, аби отримати ключі від шкільних автобусів. Адже наявність транспорту для підвезення дітей значно поліпшить якість здобуття освіти в регіоні.